Тим часом у Миколаївгазі оновили особисті кабінети споживачів та закликають користуватися мобільними додатками, аби зручно та швидко сплачувати за надані послуги. Детальніше про це – далі. Сервіс «Особистий кабінет» для споживачів блакитного палива існує вже 5 років. За цей час його переваги оцінили 125 тисяч клієнтів «Миколаївгазу». Наразі він став ще зручнішим. Відтепер в одному кабінеті можна зареєструвати до 25 особових рахунків та допомагати оплачувати послуги чи передавати показання лічильника своїм рідним, які не мають доступу до інтернету. Зареєструватися в особистому кабінеті можна в кілька кроків. Треба ввести номер особового рахунку, номер телефону, імейл, а також або суму останнього платежу, або номер лічильника для підтвердження особи власника. І потім функціонал особистого кабінету стає відкритим. Можна передавати показання, оплачувати онлайн, стежити за своїми нарахуваннями, оплатами, аби уникнути боргів або якихось непорозумінь. Тобто робити звірку, а також побачити свої нарахування за розподіл газу за цілий рік. Аналогами особистого кабінету на сайті є зручні мобільні додатки 104 Mobile та 104 Mobile Lite, а також чат-боти SIM104UA у Viber та Telegram. Також Миколаївгаз вже вкотре проводить акцію для своїх клієнтів. З 8 по 28 лютого треба сплатити за доставку газу не менше 500 гривень одним платежем. Тоді у вас з'явиться можливість виграти відеодомофон. А от за участь у розіграші смартфону потрібно платити вже від 1000 гривень. Треба заповнити онлайн-анкету. Її можна знайти або на нашому сайті в умовах проведення акції, або на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook. Там є пряме посилання, треба просто по ньому перейти і заповнити свої дані. Коли був здійснений платіж, на яку суму і контактні дані для того, щоб ми могли зв'язатися з людиною, якщо вона стане переможцем. Оберуть переможця за допомогою генератора випадкових чисел на спеціальному сайті. Вікторія Пінчук та Ігор Дорошенко для програми «Об'єктив сьогодні».